Видишь суслика? Бла-бла. Театр абсурду з номером 1. Війну впроваджено практично моментально, а от воєнний стан не введено і досі головначальником гарненьких пирогів і солодких обіцянок їх закінчити негайно, щоб випекти в духовці перемогу. Але не сталося, бо липне шоколад в сусідньому обійсті і карамель у залишках і на складі. А от склади озброєнь підірвав, чи блудний прапорщик, чи дрон, чи пару тонн тротилу, які заклали власні диверсанти з нетаємним триколором у кишені і рублем за зраду України. Все задля блядної сімейки, бляднаватяних уродів і пацючих виродків з їблом наперевіз і перекошеною пикою Мавроді, з партнером Голубковим Льоною в дірі, яку назвали Орочним Ордло. Ти не прав, брат. Я не халявщик. Я партнер. З двома мутантами в безмозкій приспособі, що слугує замість голови тим носіям рогів і копит в людській подобі з травмованою трахами гадючим язиком і бридною губою, і зубами вибитими в кромвелі консерв, і бляшанки з тушками мандюшок, перемелених у борошно й муку. О, де ти, лондонський туман і темза, а не Волга, що впадає нападаючи в Дніпро, забута Англія далеко. Поряд і тут раби Москви, її субвенції в їхню розпростерту дупу. Театр абсурду номер 2. Кремняш і зрадник розстріляв такого ж у центрі Києва і здох від кулі в лоб. Оце так гвардія! І кадри в ній відбірні, колаборанти, диверсанти й шпигуни. Авакова на біс, гатист, чертися к греблю у воєнне лихоліття. Аплодисменти й оплески під бурю звинувачень. Подяка й орден і медаля кілька штук відважному в падінні бодігарду. І Стєчкіну, звичайно ж, з автоматичним викиданням куль в висок і підборіддя. Обидва трупи вже відправлені до пекла, бо душ нема, тож рай не прийме, а чистилище закрите на ремонт і весняно-польові роботи на землі, гармати на відліг, салют пірати, а ресторанщики продовжуйте бенкет. У центрі нібито воюючого міста могила вирита, як псу на пів лопати. Нехай гниє один і другий. Обидва врешті дохлі псяки ФСБ. А от в маєтку попід київським старезний дід і мудак непонарошку, що прокурорив членам мафії з підручно років півтора своїм старечим членом і написав про звільнення заяву, налякавшися людей, тепер подався в суд, щоб поновитись на посаді все в тій же якості позорища й ганьби. І захисника бариг у владній банді, вигідних кормих і недобитих ригів, які стараються, щоб Путіну вгодити своїми бойками на вишці спостереження за налом і фанатами готівки і бабла. От вам і театр абсурду номер 3. Але виставі абсурденції не кінець. Хоча стільці поламані і обмаль глядачів за шторами і шорами цієї колотнечі. Країна і держава в нас театр. Театр абсурду з номером 1, 2, 3. А за лаштунками 4, а 5 ховаються в тіні, на Банковій і Лютеранській, в Донецьку і Луганську, що звично перейшов у Ворошилов град, в Нахарькові із ГЕП і Долбойобкіних з мармизами тхарів. Театр абсурду з номером 1, 2, 3 і продовженням, що прагне в безкінечність. І продовження без номера теж буде. Зачекайте на аудіо з відео в Ютубі і на екранах власного
тебе. Не, братан. Театр абсурду з номером 1, 2, 3.